Уперше на годину запитань до уряду. Новопризначені міністри відповіли на запитання депутатів. Керівник Міненерго, зокрема, пообіцяв розібратися з формуванням тарифів. Глава Мінфіну з проблемами ДФС, а міністр інфраструктури запевнив, що продовжить реформу децентралізації дорожньої галузі. Подробиці знає Марина Ансіфорова, вона на зв'язку зі студією. Що саме казали, Марино? Сашо, сьогодні звітує новопризначений уряд. Щоправда, результати ще зарано підбивати, тож депутати просто спілкуються із міністрами щодо того, чи зміниться політика міністерств, їх напрямки. Зокрема, у Міністерстві енергетики вже проанонсували, що з 1 травня тарифи на електроенергію підвищаться. Таким чином, міністерство хоче виконати зобов'язання перед МВФ щодо поступового підвищення тарифів на електроенергію. Прошу послухати. Ми будемо розглядувати структуру тарифів, про яких так довго говорили, що вони є непрозорими. І ми вже переговорили з БЮТом. Юлія Володимирівна буде сама присутня на цій конференції. Я би хотів, щоб своїх представників дала «Самопоміч», «Радикальна партія», «Опозиційний блок», ну, звичайно, «Народний фронт» і «Блок Петра Порошенка». От у Міністерстві фінансів обіцяють вирішити питання щодо ПТУ, професійно-технічних училищ, які зараз фактично на стадії знищення, оскільки місцеві бюджети просто не можуть їх фінансувати. То ми змусили платити місцеві бюджети за те, що вони, в принципі, на що вони не впливають. Тому треба тут підходити системно, і я найближчий час разом з моєю колегою міністром освіти і науки запропонуємо такий підхід. А у депутатських колах обговорюється 7 вакантних місць. Депутати пішли працювати до міністерств, таким чином є вільні місця у фракціях. Нагадаю, що у блоці Петра Порошенка це 3 вакантних місця, у Народному фронті 2. І зараз, кажуть депутати, буквально на наступному тижні вони поповняться іншими вже новими прізвищами. Сподіваюся, що у вівторок вони вже прийдуть в сесійну залу і принесуть присягу. Це Карпунцов, Велікін і Максим Саврасов. Це 3 нові народні депутати будуть від блоку Петра Порошенка. Карпунцов – це відомий юрист, давній соратник. І Карпунцов, і Велікін – це люди, які працювали в партії «Удар». Давно знають і працюють з Віталієм Кличком. А Максим Саврасов – це голова секретаріату нашої партії і також людина, яку я знаю і поважаю. Вакантні місця, які звільняться в зв'язку з тим, що депутати фракції «Народний фронт» пішли до Кабінету міністрів, вони мають право суміщати цю посаду з статусом народного депутата. Відповідно, вчора парламент прийняв рішення про складання з них депутатських повноважень, зайдуть наступні по черзі по списку обрані людьми кандидати. Щодо Народного фронту, то наступні у партійному списку – це Максим Єдаков та Хвича Мепарішвілі. Перший з них – це приватний підприємець, другий – голова грузинського земляцтва у Києві. Ще 2 депутати, які відійшли до міністерств, вони були по мажоритарці, саме тому найближчим часом ЦВК має оголосити про вибори на тих округах. Марина Ансіфорова з Верховної Ради. Там сьогодні була година запитань до нового уряду.